Только что взорвалось прямо на моих глазах. Вот я стою перед окном, по телефону разговариваю. Как, короче, все окна повылетали. Вон все повылетало. И я думаю, что там кто-то пострадал. Запрашивали, куда направлять трактор с лафетом для перевозки погибших. Взять мешки и ехать на драмтеатр. Как приняли? Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре. Там осталось под завалами больше 1000 мертвых людей, которые сбежали с окраин города. Обстріли тривають фактично цілодобово на Донеччині. Вся лінія фронту під постійними обстрілами з використанням всіх видів озброєння, в тому числі і авіації, яка дуже часто застосовується ворогом. Сьогодні це Авдіївка, Очеретинська громада військової адміністрації. Місто Костянтинівка під постійними системними обстрілами з застосуванням РСЗВ та ствольної артилерії. Це нарощення наших спроможностей нашої тактичної авіації. Міг-29 завдають ракетами ХАРМ-удари, підтримують наші ударні групи бомбардувальників, штурмовиків. Але із тим радаром РЛС-літака, це основа, так, його бойового потенціалу, і озброєння, що працює разом з тим радаром, воно залишилося таким, як є. Для цього, щоб нам здобувати перевагу в повітрі, для того, щоб завдавати ударів по наземних цілях, такі, як це робить багатоцільовий сучасний літак.
Україна вже отримала від Латвії допомоги, військової допомоги на суму понад 300 мільйонів євро. І ми дякуємо за затвердження нового пакету допомоги в новому бюджеті, завдяки якому ця сума досягне 370 мільйонів євро або більше ніж 1% ВВП Латвії. Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершено.